Поки профільне міністерство рахує гроші на освіту, Міністерство охорони здоров'я має приділити увагу Запорізькій області. Смертельна хвороба. Минулого року у нашому регіоні зафіксований летальний випадок. Помер учень однієї зі шкіл. Тепер батьки дітей, які там навчаються, перелякані. На ситуацію спробували відреагувати в облдержадміністрації. Школа номер 3 Кам'янка Дніпровського району. Один з батьків повідомив у соцмережі, що у грудні від туберкульозу помер учень, який 2 роки хворів. Після цього у ще одного хлопчика виявили хворобу, а також до тубдиспансеру потрапила ціла родина з 4 осіб. В облдержадміністрації підтвердили факт смерті дитини. Точний діагноз, інші дані повідомляти відмовляються. Кажуть, хлопчик певний час спостерігався в іншій області. У грудні після звернення до сімейного лікаря його відправили у стаціонар, де він за кілька днів помер. Настільки важка форма у нього була. За словами чиновників, у школі проводяться перевірки. Нічого більш конкретного не повідомляється, окрім поради. Дуже важливо своєчасно вакцинувати дітей. Якщо дитина повинна отримати вакцинацію БЦЖ у пологовому будинку, то не треба відмовлятися. Єдиною причиною невакцинації можуть бути тільки медичні протипоказання. Померлому хлопчику не робили щеплення БЦЖ у пологовому будинку, зробили на першому році. Чи пройшов він іншу вакцинацію від інших хвороб, невідомо.